Вітаю, дорогі українці! З вами Олександра Амбруш, проект МММ Віденського університету та Гільфештаб Україна з нашими короткими відео з німецької мови, які, ми сподіваємося, будуть вам корисними під час вашого перебування у німецькомовних країнах. І сьогодні ми будемо говорити про пересування у місті. Як ми можемо пересуватися у місті? З допомогою таких речей, як Фаранд, Das, це є велосипед, також Zug, der, це у нас потяг, у нас є ще Bus, der, також у нас є, це Bus, це автобус, у нас ще є U-Bahn, Ді, це метро, а також Штрасенбан, Ді, це трамвай. З нашого попереднього відео ви вже знаєте, що таке поняття рід та артикль, який передає рід у німецькій мові, тому я зараз вам даю слова з їх артиклем. Отже, Фарад у нас середнього роду, Цуг – чоловічого, автобус – чоловічого, Убан – жіночого, Штрасенбан – також жіночого. Якщо ви хочете сказати у німецькій мові, що ви пересуваєтесь з якимось із цих видів транспорту, тоді ви скажете у цих випадках «Ich fahre mit dem». Фарад, цуг, бус. Якщо ви хочете сказати, що ви їдете якимось із цих видів транспорту, тоді ви скажете Ich fahre mit der. Ось так. Далі. Громадський транспорт у Австрії відомий своєю зручністю, великою кількістю зупинок, розгалудженою мережею, частими автобусами, трамваями, метро, на які практично не потрібно чекати. І коли ця налагоджена система виходить з ладу, то це неодмінно стає приводом для написання статті у місцевій пресі. Тому можете з упевненістю додати тему регулярної роботи громадського транспорту до ваших світських розмов. А зараз давайте поглянемо на фрази, які вам можуть знадобитися у контексті пересування містом. Це Ich gehe або ich laufe zum Bus. Я йду на автобус. Ich renne zum Bus. Я біжу на автобус. Ich warte auf den Bus. Я чекаю на автобус. Далі. Ich kaufe eine Fahrkarte. Я купую квиток. Ich zahle 2,70 €. Я плачу 2,70 €. Ich entwerte die Fahrkarte am Automaten. Я компостую квиток у автоматі. Варто зазначити, що якщо ви не користуєтеся місячним чи річним проїзним квитком, ви обов'язково повинні прокомпостувати ваш квиток у автоматі. Тому що у випадку перевірки, якщо ви цього не зробите, це буде вважатися обманом. Я знаю, що наразі існують окремі правила для українських переселенців. У багатьох німецькомовних країнах введені пільги на проїзд, тому я раджу вам поцікавитися цим у місцевих українських громадах. Які ще фрази потрібно знати? Ich steige in den Bus ein. Я сідаю у автобус. Ich fahre mit dem Bus. Я їду на автобусі. Ich steige aus dem Bus aus. Я виходжу з автобуса. Будь ласка, зверніть увагу на ось цю частинку у кінці слова. Це є ще одна особливість німецької мови, яку ми зараз не будемо розглядати комплексно, але вам варто знати, що це частинка дієслова,
steigen. В цілому дієслово звучить як einsteigen. І у цьому випадку aussteigen. Справа в тому, що у німецькій мові існують дієслова з префіксами, які відділяються. І в цьому випадку ці префікси переставляються на саме кінець речення. Вам потрібно знати просто про цю особливість. Якщо ви побачите в кінці речення ось таку маленьку частинку, може бути, що це є частинкою вашого дієслова. Скоріше за все, так і є. І тоді у словнику ви будете шукати не просто слово «steigen», а einsteigen або aussteigen, чи дієслово з іншим префіксом відповідно до того, що стоїть у кінці вашого речення. Далі у нас є дієслово, вибачте, речення ich steige in die U-Bahn Я пересідаю у метро. У цьому випадку ми теж маємо справу з префіксом, який відділяється. У нас є дієслово steigen і є частинка префікс, яка у нас відділяється і переставляється у кінець слова. Тому у словнику ви знайдете дієслово umsteigen – пересідати. І наостанок корисна інформація. Якщо раптом таке станеться і ви проспите останню зупинку, наприклад, у метро, і ваш потяг поїде у депо, не турбуйтеся. Метро постоїть там лише кілька хвилин, і потім вас вивезуть назад. Ви здогадаєтеся, що я говорю з власного досвіду. Так, зі мною це траплялося кілька разів. У вагонах метро у всіх є камери, і водій вас побачить і також скаже щось німецькою мовою. Це буде, скоріш за все, залишайтеся на місцях. Ми скоро поїдемо на зупинку. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступних відео.